Суперечки стосовно ремонту доріг в області тривають, от тільки результатів наразі немає. А тепер до справи долучились ще й народні обранці. Голова ОДА Олег Гончарук заявив, ремонтувати прикарпатські дороги потрібно розпочати негайно. Адже від цього залежить розвиток багатьох галузей, в тому числі і туристичної. Ми повинні продемонструвати свою готовність як влади організувати належним чином виконання робіт, забезпечити контроль і прийняти активну участь в цьому процесі. За словами народного депутата Анатолія Матвієнка, всі прикарпатські депутати підписались за розподіл коштів від уряду на дороги. І зараз вони, як ніколи, згуртовані і націлені на те, щоб їх розбудовувати. От тільки результати досі невтішні. Як можна змиритися з тим, коли ми маємо розуміти, що це перспектива краю? Як можна побудувати дорогу, яка через рік уже нічого не варта? Як можна дивитися людям в очі, коли ти хочеш освоїти ці кошти, а не дороги побудувати? Зі свого боку, головний дорожник області намагався запевнити, що ремонт доріг розпочнеться вчасно. І облавтодор робить усе можливе, аби дороги в області були відремонтовані. Основний удар по дорогах – це буде 30, після відкриття конвертів 30 липня, коли ми відкриємо, коли зайдуть фірми, учасники будуть участвувати в тендерних торгах. Після того ми почнемо основний удар по будівництву цих доріг. Щодо по поводу там якості і цей, за тим будуть слідити різні структури від лабораторії, від громадськості. Ми залучаємо всіх. А от Олександр Шевченко заявив, що керівник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області не на своєму місці. А щодо технологій, за якими будуються дороги, то з цього приводу є чимало запитань. Я рахую, що так будувати, як будує дороги обласне управління, це злочин. Цей злочин, він повторюється і надалі. Я згадаю дорогу, яка називається Набережна. Там, слава Богу, було під нашим тиском дві технології впроваджені в тендері. Але це також було дуже важко впровадити, і ви прекрасно це знаєте. Також Олег Гончарук та народні обранці запевнили, що питання ремонту доріг в області беруть під особистий контроль. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.